Піонери від Мухаммеда радять спробувати в районі Бахчелі-Евлер в Стамбулі. Жителі району кажуть, що ті, хто спробує цей діонер, обов'язково повернеться за новою порцією. Мухаммед Бей в якості свого продукту впевнений. Зізнається, що нарізати м'ясо тонкими шматочками не є особливо важкою справою, але вимагає певної практики. Має він і свій власний секрет. Основний секрет мого дьонеру – це найсвіжіше м'ясо та смачний соус. Рецепт соусу – секрет. Його нікому не розповідаю. Працюю дьонерщиком 8 років і люблю свою роботу. Смачна їжа додає нашим клієнтам сил і піднімає настрій.